використання хмарних сервісах на уроках математики. Засідання буде проводитися не так стандартно, як завжди, а ми будемо сьогодні з вами гратися і апробовувати ті хмарні сервіси, які я вам сьогодні запропоную. Ми на уроках пробували користуватися ними. Сьогодні будемо випробовувати, як ми на уроці можемо їх застосувати. І будемо вчитися ними користуватися. Я вже зараз використовую новий сервіс, ми поговоримо про нього пізніше. Ви бачите, що тут в кінці збоку є чат, в якому ви можете мені писати коментарі. Це тема нашого засідання, і я вже вам написала, вітаю вас на семінарі. Ви можете мені в онлайні написати. Доброго дня, наприклад. Чи використовуєте ви у своїй діяльності хмарні сервіси? Відповіді є так, ні, тепер буде. Що таке хмарні сервіси? Наприклад, в мене є свій сайт, і я всю свою роботу виставляю на цей сайт. Тобто вся інформація про мене, про мою роботу міститься в інтернеті. Тобто в хмарах. Те, що міститься в інтернеті, в хмарах, не на жорсткому диску, це є хмарні сервіси. Ми працюємо на сайті Якласс, це теж хмарний сервіс. Тобто воно не в нас на бумазі, не в зошиті, а в інтернеті, хмар. Це є використання хмарних сервісів. Тобто ми їх використовуємо. От я натискаю так. І натискаю «Отправити». Зелене, виділилося зелене, бо то є правильна відповідь. Тут є можливість створення тестів з відповідями, і є правильно-неправильно, так чи ні. Попробуємо в кінці їх складати. Так, є можливість вставляти з інтернету дуже багато можливостей. Музика, відео, картинки, ссылки. От я вставила з сайту освіта.ua ссылку на статтю. Маємо використовувати, я з вашого дозволу присяду, щоб вам було видно і мені було зручно переключати. Маємо використовувати потенціал сучасних технологій, сказала Лілія Гриневич. Це стаття з освіти.ua, і вже використання хмарних сервісів – це не є щось нове, а вже в цьому році закінчується останній рік апробації, і вже в слідуючому році, навчальному році, повним ходом ми будемо використовувати ці хмарні сервіси. Ссылка на сторінку з мого сайту. І ми будемо з ним працювати. Заходимо на мій сайт. Мій сайт вводите в пошуковий рядок Васюренко Риска Олга Помілей. І заходите на новини. І хто ручки не взяв, має можливість в себе вдома зайти на цей сайт і працювати по ссылках. Я розміщувала ссылки для чого, щоб було зручно. Коли я розбиралася, я шукала інформацію, як користуватися тими сервісами, тому що вони більшість англомовні. І треба працювати з перекладачем. 28 березня йшли вебінари на сайті видавництва «Основа». І там був дуже гарний вебінар по хмарних сервісах. І саме сьогодні я розказую про ті хмарні сервіси, про які йшлося на цьому сайті. Щоб переглянути весь той вебінар, ви можете натиснути на оцю першу ссилочку. Ви як зайдете по тій ссилці, там буде відео. Там може писати, що вебінар закінчився, ви просто можете вводити свою фамілію і заходити, і там вчителька, оператор, ну, відзнятий матеріал вебінару. І можна йому проглянути, прослухати. Я переходжу далі. Так, ссылка. Перший
такий хмарний сервіс для створення вікторин, опитувань, це Kahoot. Діти в мене вже в ньому працювали, для того треба, щоб у дітей були мобілки, андроїди. Беремо, відкриваємо. Для вчителів, ото перша, для вчителів Kahoot, тобто ви там можете робити опитування, а діти, і ви, якщо хочете попробувати, як воно дітей, скачуєте з Play Market на телефон Kahoot. І в мене є телефон. Я просто зайшов. В кого нема, ви можете... Так, заходите. Отак він виглядає. Сайт. Англомовний, але ви можете, якщо у вас є перекладач, я натискаю перекладач, перевести, і заходимо вже, пише нам по-українськи чи по-російськи. Так. Реєструєтеся, реєстрація там не складна, швиденько. Бойки, воно мене вже бачить, як авторизовано. Діти заходять на телефонах. Можна складати свою вікторину, обговорення, опитування, змішати. І ми з дітьми проходили, я там їм легенькі питання задавала, і тут наша статистика, як ми гралися. Крім того, ви можете вибрати з тих, які вже є. От, наприклад, можна ввести слово «функція». І бачите вже, скільки є готових складень. Крім того, ви можете проглянути питання, які там будуть висвітлюватися, чи вони вам підійдуть. Функція – це залежність змінної, як називається незалежна змінна, як називається залежна змінна і так далі. Якщо ми хочемо пройти ту групу, натискаємо play, а діти і ви входите в Kahoot. Отак вже глядає. Так, загружається. Зараз має тут з'явитися код. Код йде одноразовий. Я натискаю класі. Тим часом діти готуються вже з мутуками. Вони вже готові. Оцей код вводимо в телефон. Натискаємо Enter. І вводимо своє ім'я. Вводьте ім'я, і мене зараз буде показувати гравці. Я вже є. Назад Віка вже є. Хто ще є? А, вже в мене теж є ім'я. Ну, давайте будемо дивитися на тих трьох гравцях. Тут ще залежить, хто швидше буде відповідати. Я натискаю старт і швиденько читаємо питання. 10 запитань. Можливо, ми всіх не будемо проходити навмання. Функція – це залежність змінної. Відповідь – y від x, x від y. А 6 і 7 клас не вчили, куди їм підказують? Я не встигла. Не встигла. Так, треба швидко читати. Як називається незалежна змінна? Так. Там відповідь. А в мене ще крутить. Там ще не докрутило. Ні. Третя правильна відповідь була. Не до. Як називається незалежна змінна? Аргумент правильна відповідь. Тобто ми маємо можливість з дітьми вже обговорити, що вони нажали і яка правильна відповідь слідуюча. Це все, коли ми складаємо тест, ми те все задаємо. Далі. Вже назад набрав 824 очки, Віка набрала 631, Вікторія 614, а Ольга по нуля. Відповідь може бути всіх однаково, тобто правильна, але залежить від швидкості. А мій Воша крутий. Так, як називається залежна змінна? Відповідь яка буде? Функція. Ой, я маю можливість натиснути.
Не знаю, чи то перше питання, чи то друге. Як знати, який час? А час тут пише з боку. Час ми теж задаємо. Час ми задаємо. Якщо ми вставляємо... Якщо номер 3, який ставиться на них, має бути четвертий. Тобто три правильні відповіді. А, три правильні відповіді. Першу відповідь 0 виграло, синю 0 і жовту 0. Троє вибрали функції. Ні, ти відповідає так. Час він відображається десь от того. Час ми задаємо. Від дітей. Треба просто пристосуватися. Так, не ціле кодове. Туди.
для створення плакатів. Тут ми вводимо якийсь текст. Наприклад, у нас був проєкт «Трикутник у житті людини». Так, мова у мене одна українська. «Трикутник у житті». Так. У житті. Житті тридцяти. У житті людини. Тепер знизу воно вже поставляло можливі варіанти. Переходимо в бік, вибираємо, яке нам підходить. Ну, наприклад, таке. Там листаєте дуже багато. Який макет вам подобається, такий і вибираєте. От, наприклад, такий шаблончик буде. Ми можемо створити і відправити його на Facebook, Twitter, інші сервіси. Можемо відправити ссилкою, якщо там нам дітям треба. Можемо зберегти собі на жорсткий диск чи куди нам треба. Можна ссилку зберегти, можна зберегти, по суті, сайт. Так, відеоредактор для створення фільмів. Ну, в стандартному Windows, коли ви ставите, є програма Movie Maker, якою можна робити. Тому що буває, дітей теж цікавить не тільки зробити малюнок, презентацію, буває, можна зробити мультфільм, можна зробити ще якийсь кусочок фільму. У нас учні 10 класу, два учні, створили канал на YouTube, і вони роблять фізичні досліди. Досить файні, і це дуже схвально. Вони створюють лайфхаки, фізичний дослід, як перевернути ото стакан, листочок, воно буде затягувати воду, експеримент з корицею, там є кілька цих фото, то можна собі пробувати. Крім того, діти можуть знімати і веб-камерою вдома, монтувати можна безпосередньо в Ютубі. Там теж є редактор склеїти, підправити, ото все теж політ їхньої фантазії і вашої теж. Для створення мультфільмів є отака програмка, ото силочка на ню. Айбіся. Але вона англомовна. Її, там так само є готові кліпчики. Ну, більш для вчителів англійської мови підходить. Так, дуже гарний сервіс Learning Apps. Правильно, думаю, читається. Learning Apps. І ми в ньому працювали досить зручний і нелегкий для використання. Натискаємо. Якщо у вас не виходить, то ви слідкуйте за екраном. Я буду показувати, а коли треба буде, то тоді вернемося. Так, я подала. Ми зараз так вернемо. Ви реєструєтесь там як вчитель. Тож, реєстрація стандартна, не важка. Якщо ви зайдете сюди перший раз, ви можете натиснути, показати допомогу, показати помощ. У нас на російській мові можна тут перейти і вибрати українську мову. Бачите, флажочки тут. Вибираємо українська. Показати довідку і буде на українській мові. Коли ви натискаєте, тут так зручно нас поводить скрізь. Тут ви отримаєте основні відомості про Learning Apps, ви можете будь-який час завершити роботу з цим підручником і далі. І так далі. Тут можна вводити ключові слова. Далі, якщо ви бажаєте дізнатися, які правила вже створено, класніть тут. Тут можна створити власні права на основі різних шаблонів. Далі. Ну і так далі. Отут воно робить таку екскурсію, що ми можемо зробити. Так, я закриваю екскурсії і переходимо до перегляду вправ. Тут є, бачите, багато категорій. Ми можемо їх відфільтрувати. Дивіться, дошкільна освіта, тобто садочки, початкова освіта, середня школа. І відфільтровується. Після диплома освіта і так далі. Нам треба для початкової, нам треба для середньої школи.
математика. Ми можемо вибрати будь-який з тих готових тестів, навчань і так далі. Можемо створити свій власний. Можемо вже готовий з тих створених переробити на свій. Дивіться, які є можливості. Я переходжу на створення вправи. Створення вправи. Дивіться, які. Знайди зеркало. Перегляд вправ. Створення. Знайди пару. Дуже гарні вправи є. Графік функції, формула функції, на відповідність. Насипано картинки, лінійна функція в 7 класі. Пряма зростаюча, спадаюча, лінійна пропорційність. Пряма через центр, пряма вгору, пряма вниз. Дуже гарно. Наприклад, про математики, про вчений. Вчений – фамілія, вчений – фамілія, підібрати. Класифікація, числова пряма. Ото, як ми були на семінарі минулий тиждень, в нас були фігури і площі, діти підчіплювали. Ото я говорила, числова пряма, можна попідвішувати. Далі, просте впорядкування. Вільна текстова відповідь, фрагменти зображень, вікторина, заповнити рисунок, колекція вправ, аудіо та відеоконтент, перший мільйон, пазл, кросворд. Кросворд в мене діти складали, ми зараз подивимося. Останнім часом я займаюся тим, діти складають кросворд, і я їх відгадую. Я їм задала, і ми відгадували. І тепер вони складають свої кросворди. До чого легко, гарно, ми зараз подивимося. Знайти слова. Де це? Вгадай слово. Скачки. Знайти на карті. Гра палочки. Голосування. Чат. Календар. Можливості купа. Тепер, коли ви зареєструвалися, я тут вже... реєстрації, я можу увійти в свій аккаунт. Так? Зараз пробую. А ви собі вдома зареєструєтеся. Свій логін і пароль. Оце створені мої класи. Шостий клас. У мене 14 учнів. Ви створюєте клас і вводите туди своїх учнів. Я отут вводила по партах, так як вони сидять, а вже сьомий клас я вводила по списку. Коли ви вводите ім'я і фамілію, їм зразу створюється комп'ютер, створює їм логін і пароль. Логін і пароль в них створюється автоматично. І логін і паролі можете роздрукувати. Роздрукувала, видала дітям. Зрозуміло, вони тут бачать логін і пароль сусіда. Тому вони на перший раз записали, вони заходять перший раз, вони свій логін і пароль міняють, щоб інший не міг туди зайти. Але ви їх пустили в той свій клас. Для чого? Якщо у вас діти будуть там виконувати завдання, ви будете бачити. От коли вони зробили кросворд мені, мені на електронну адресу прийшло, що мені прислали смс. І воно в мене в моєму профілі відображається. Так. Крім того, натискаю статистику. Ото, що мої діти робили. Я їм задала такі вправи. Отакий тест пройти. Математика в ліцах. Математика в ліцах. Окей. Переваги, портрети великих людей. Ну, по-русски складно, тому по-російськи буду читати. Льва Ніколаєвича Толстого, Михайла Ломоносова, Пушкіна. Хто із них є автором учебника для дітей під названням «Арифметика»? Шостий клас вже знає, хто то буде, хто то буде. Толстой. Так, вибираємо Толстой. І натискаємо. Ага, і вже воно відповіло. Ото в нас є веб-посилання, тобто можна дітям відправити веб-посилання на цей сайт. Можна відправити то повноекранний вигляд, щоб воно було. І ще є
і ще є QR-код. Тобто дитина може прийти з мобілкою, якщо їй сірка не загрузилася, QR-код сфотографувала, і може в неї є на мобілці, вона може так, створити схожу правку можна. Проверіть відповідь. Правильно, бачите, Толстой. Следующий вопрос. Так, з ким із них произошел следующий случай? На камзолі продрались локті, повстрічавши його придворний щоголь, який не замітив по этому поводу. Учорність виглядає оттуда. Нисколько, сударь. Немедленно ответил он. Глупость заглядывает туда. Хто це відповів? Давайте попробуємо пушки. Проверить ответ. К сожалению, неверно. Беремо Толстой. Тоже неверно. Ломовик. И так дальше. Але якщо в нас будуть помилки, то в нас буде висвітлюватися червоно. Якщо правильно відповіли зелено. Ну, оце. Оцей текст гарний. Тобто вибрати вченого і вибрати його, йому фамілію. Ну, ми знаємо їх трохи, так? Да? Може. Пробуємо. Хто це є? Оце є Піфагор. Ми можемо перевірити, чи то правильно. Через те, що в мене квадратний екран, трошки незручно все не видно. А на подовгостому, о, бачите, я б вибрала правильно. А ті ми ще не вибирали. Так, закриваю. Доволі семестр. Якщо ми хочемо дітям щось написати, надіслати до 6 класу. Діти в мене заходили, назва, повідомлення і іменних профілів висвітлюється. Тобто ми маємо зв'язок з дітьми. Тобто ти на смс на сім'ю? Так. А вони щось створили і нам приходить смс-ка. Дивіться, Іванка Дмитрук мені склала отакий кросворд. Зараз попробуємо його розгадати. Як називається корда, що проходить через центр кола? Правильна відповідь. Діаметр. Окей. Частина прямої, яка лежить між двома точками. Відрізок. Який кут має прямий? Скінчена частина площини обмежена кругом. І так далі. Трикутник, у якого дві сторони рівноведерний. Ну, нехай, воно покаже помилку потім. Відрізок, який сполучає дві довільні точки. Так. Ну, і тут ще задається, вона не задала, яке слово має на світі в кінці. Ну, і перевірити тест у нас має бути оця галочка. І бачите, все в нас правильно, а отут у нас помилка. Червоні помилки. Як же ми можемо створити таку вправу? Створення беремо вправи. Створення вправи. Вибираємо кросворд. Тут є приклади, як створювати. Є створити нову вправу. Ввести назву. Що ми хочемо ввести? Кросворд. Який ми будемо ввести? Назва. Ні, по якій стені давайте складемо. Коло круг нас там вже є. Функція теж у нас є. Давайте прямокутник. Так, опис. Можемо туди в опис ввести. Можемо, не можемо, а дуже нам цікаво виконувати кросворд, коли там якийсь гарний малюнок. Вводимо пошук зображення. Пошук зображення. Можемо вибирати з тих, що у вас є на комп'ютері. Можна картинку. Так, я трошки позакриваю. Так, Google, зображення. Копіюю URL картинки і вставляю. Не той. О, URL картинки. Вставити, використати зображення. У мене вже зображення туди вставилося.
текст, можна до тексту зображення додати. Наприклад, якщо там у нас якісь координати точки чи прямокутний трикутник, ми можемо ввести і зображення. Наприклад, яке слово ми хочемо, щоб нам показати? Гіпотенуза. Вводимо текст. Що ти? Питання, щоб відповідь найбільша російський. Піднімають вгору
квадратики, вони всі є різні, однакових нема. Букви позначено легенько для чого? Щоб дитина не могла заглядати, а що в тебе. Бо і швидко треба відповідати. Треба підносити правильною відповіддю букву поруч. Але я вчора пробувала, здається, от того правильна відповідь, з того боку. Треба попрактикувати, бо я... Правильна відповідь вгору, так? Правильна відповідь вгору. Ми будемо пробувати. Так. Я дітям роздала тільки того фамілії за 6 клас. Віка 6 клас, Віка 6 клас. Ваня дала номер ваш, але учень за 6 клас. А який в тебе номер? 15. А там 14 учнів. А в тебе? 17. 17. Тож, в них 14 учнів. 19. Ну то візьмемо 7 клас. Тобто будуть висвітлюватися не ваші фамілії. Якщо нам треба додати учня, то ви ось його вводите, наприклад, ведемо ОК, якою я пишу українською, Оксана Поплавська. От, і вона в нас вже є 15-та, Оксана Поплавська, бачите, вводяться учні. Щоб роздрукувати, щоб ми бачили номери, кому яку карточку роздати. Звідки карточки? Отут є карточка. І оті карточки ви роздруковуєте на листку по два. Але треба, щоб ті карточки діти наклеїли на картонку, бо вони в них лежать кожен раз в щоденнику, щоб вони не мнялися і не згиналися. Так. Створити вправи. Карточки в нас є, діти в нас є і вправи в нас є. Вибираю усний рахунок, вправа 4 плюс 4 і відповідь. Я задала на 6 клас. Відповідь. Так, почекайте. Я маю мобілу, я вчитель. Маю на ній програму Clickers. Є список моїх дітей з відповідями, які вже є. Так, я проходжу. У мене фамілії висвічуються. Якщо правильно, воно показує зеленим, якщо неправильно, показує червоним. Так, а ото мені повинно показувати статистику ще на екрані. Хто правильно, а хто неправильно. Крім того, його можна роздруковувати і всяка статистика. Слідуючий сервіс Tesco Lessons. Перша ссылка, то вчителька розказує, як вона ним користується. Вона всі уроки там, вчителька української мови, створює всі уроки там. Перехожу я на Tesco. Ми складаємо привично презентації. А то таке як презентація. В презентації, якщо ви музику вставляєте, прийшли до школи і на інший ноутбук, вас вже там музика грати не буде, треба завдавати шлях. Тут ми можемо ввести тему нашого уроку, який хочемо скласти урок. Координатна площина. Координатна площина. Якщо ми тему забудеться розставити, чи щось треба нам буде доставити, то все можна доставити. Якщо ми хочемо дати дітям якийсь конспект опрацювати, чи ввести якийсь текст, натискаємо текст і вводимо. Що ми тут маємо ввести? Наприклад, координатна площина. Коли діти будуть натискати чи інші вчителі, тому що тут є можливість створювати не самостійно, а, наприклад, ми працюємо над чимось, я ворочка, ви мар'янці, ви калачани, ми можемо над тим разом працювати, я можу дати вам ссылку і ви так само туди будете докидати. Коли натиснути і грати, окей, ото ми вже сьогодні подивимося. Продивитися. Так, закрити, то діти мають можливість тут писати свої коментарі. Можна додати тест якийсь. От я вам сьогодні задавала, чи користуєтеся ви хмарними сервісами.
Яке питання задати, чи будете? Користуватися цими програмами. Відповідь. Так, ні. Так, ні. Ну, відображається, яку ви відповідь хочете позначити за правильну. Можна додати ще відповідь. А тут є предмет, ми можемо віднести до якого предмету. Можна поділитися тим, що ми наскладали. І тут ми можемо вибирати. З Ютуба ссылку кинули, нам буде йти відео. Я рада вас бачити. Іноді щось може йти і не так, як хотілося. Але ви не повинні зупинятися, говорив Майкл Джордан. Щось мені сьогодні вдалося, а щось не вдалося і треба допрацьовувати. Але на це ще є час і ми до 1 березня будемо працювати і намагатися використовувати якісь нові сервіси. І вам бажаю в школах так само працювати і застосовувати нові технології, нові сервіси, щоб дітям було цікаво. Тому що вони хочуть дуже і погратися, а нам на увазі треба швидше працювати і використовувати щось нове.